селянина у Вінниці. Із даху багатоповерхівки в середмісті невідомий полював на припарковані авто. Про злочин повідомив місцевий мешканець. Коли чоловік сів у запаркований біля будинку автомобіль та намагався від'їхати, по машині хтось почав стріляти. Від пострілів розсипалось бокове скло в автомобілі. Сам чоловік не постраждав. Під час огляду пошкодженого автомобіля з'ясували, що, ймовірно, стріляли із пневматичної зброї. Поліцейські встановили квартиру на 10-му поверсі будинку, з якої здійснювалися постріли. З'ясували її власників та особу порушника. 20-річний вінничанин раніше не мав проблем з законом. Підозрюваного затримано. За таке правопорушення йому загрожує покарання строком від 3 до 7 років. Встановили власників даної квартири, з'ясували, хто в квартирі знаходився на момент здійснення пострілів. Ним виявився хлопець 20-річний, який мешкає в даному будинку, але він не погодився з нами співпрацювати, уникав розмов, виключив мобільний телефон. Ми намагалися його переконати в тому, щоб він відкрив двері, пояснив, для чого він здійснював постріли вночі. Але розуміючи, що в квартирі знаходиться зброя, ми вже мали намір проводити поліцейську операцію. Але цього не зробили, оскільки нам вдалося знайти родичів, знайти батька, який приїхав, і ми разом з батьком вже змогли зайти в квартиру.